До злочинного угрупування входили кілька цивільних і правоохоронці. Серед яких співробітник чергової частини головного управління столичної поліції, 32-річний майор поліції та начальник одного із секторів Печерського управління столичної поліції, 27-річний капітан поліції. Останній і виявився організатором схеми з заволодіння квартирами. Жертвами зловмисників ставали самотні люди або вже померлі, які не мають спадкоємців. Далі за підробним договором дарування, який нібито був завірений господарями ще за життя, отримували в банку кредит. Гроші розподіляли між учасниками банди. Тільки квартирами угрупування не обмежувалося. Друга їхня схема – рекет на замовлення. Тут свою роботу прикривали діяльністю приватного детектива. Звернувся клієнт з проханням вплинути на бізнес-партнера. Виконавці, отримавши інформацію, перевірили жертву по службовим базам, при цьому дізнавшись склад його сім'ї, на якому автомобілі пересувається, де знаходиться його будинок, чи стоїть будинок під охоронною сигналізацією. Слідчі з'ясували, що спочатку за жертвою просто стежили та тисли морально. Далі ж вночі жбурляли в будинок пляшку з запальною сумішю. До злочинного угрупування входила й жінка, яка виступала відволікаючим інструментом. На даний час усіх учасників банди затримали. Їх звинувачують одразу за кількома статтями: шахрайство, розбій, побої, мордування, підроблення документів, незаконне зберігання наркотиків, незаконне поводження зі зброєю. Одну з замовниць рекету також вдалося затримати. Усіх осіб нині перевіряють на причетність і до низки аналогічних правопорушень. Анастасія Невмирич, Володимир Павлов, Вісті.